Доброго дня, 17 година. В ефірі каналу «Я Поділля», випуск новин. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує розповідати про події четверга, 6 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Трьох кандидатів для роботи в комісії з вибору директора Старокостянтинівської центральної районної лікарні сьогодні обрав колектив закладу на загальних зборах. Це голова профспілки Юрій Сторожук, лікар-офтальмолог та ще два медики – Уляна Ниник і Сергій Райчук. Трьох кандидатів мають обрати депутати районної ради і трьох громадські організації. Саме порушення процедури висунення кандидатів для роботи в комісії стали причиною більшості із 11 трудових спорів, зареєстрованих відділенням Національної служби посередництва і примирення в області, розповідає начальниця відділу Тетяна Бабич. За її словами, вчора примирники зареєстрували ще три трудових спори. Сьогодні вони запросили сторони конфлікту на розмову. 11 трудових спорів зареєстрували в Хмельницькому обласному відділенні Національної служби посередництва і примирення, розповідає його начальниця Тетяна Бабич, стосовно ситуації в Старокостянтинівській районній лікарні. Це кожен структурний підрозділ цієї лікарні вступив у конфліктну ситуацію. За її словами, трудові спори почали надходити після порушення колишньої виконуючої обов'язки директора лікарні Олени Фурсової процедури висунення кандидатів у комісію, яка обиратиме директора закладу. Працівниця лікарні Уляна Ниник розповіла, кандидатів висунули на колективних зборах, де були присутні 68 працівників лікарні, які самі збори тодішні ВО директора назвала нелегітимними. І на інших зборах, де було 18 членів колективу, висунули своїх кандидатів. Оскільки рішення було комісії, мабуть, що не вигідне ні голові райради, ні пані ВО Фурсовій, воно взагалі не було прийнято до уваги. Олена Фурсова телефоном пояснила, з районної ради отримала вказівку терміново провести жеребкування. Тому всім 28 структурним підрозділам НКП «Центральна районна лікарня» надіслала листи та запросила на збори. З'явилися представники 18 підрозділів. На сутки. Бо була субота, неділя, вихідний. Це була п'ятниця, коли видали розпорядження, а в понеділок потрібно було до 5-ї години подати протокол зборів трудового колективу. І в мене іншого варіанту не було, як провести отаку прозору процедуру. І я в ній до сьогоднішнього дня переконана. Розумієте? Тому що вони хотіли відповідних лікарів, вони хотіли ті, хто будуть, як то казали, зрозуміли, виконувати чиюсь волю. Є порушення вимог чинного законодавства, зокрема порядок, який передбачений постановою Кабінету міністрів щодо виділення і представників від найманих працівників у комісію, яка буде обирати майбутнього керівника. І саме через ці порушення трудового законодавства і виник конфлікт. Нагадаю, 31 грудня 2019 року десь півсотні працівників лікарні вийшли на попереджувальний півгодинний мітинг під стіни закладу. Вимагали скасувати рішення райради про призначення Олени Фурсової, ВО директора закладу та проведення чесного і прозорого конкурсу на заміщення посади керівника. 29 січня 2020 року до сотні працівників лікарні перекривають рух транспорту на автодорозі Н-03 на в'їзді в Старокостянтинів. Вимоги ті ж. 3 лютого 2020 року на сесії районної ради депутати своїм рішенням звільняють з посади ВО директора Олену Фурсову та призначають до завершення конкурсу лікаря Дмитра Саліпу. Причина цього конфлікту – це небажання діалогу. Якби голова районної ради з самого початку прийшов в колектив, пояснив свою ситуацію, дослухався до думки колективу, я думаю, щоб цього конфлікту б не було. Від 31 грудня минулого року і до сьогодні поспілкуватися з головою районної ради Михайлом Яснюком, кореспондентом Суспільного, не вдавалося. Він був на лікарняному, сьогодні в приймальні сказали, голова в відпустці. Заступники голови ради також відмовляються коментувати ситуацію. В Хмельницькому відділі посередництва і примирення запевнили, намагатимуться розв'язати конфлікт. Конфлікт не вичерпаний і працювати над цим конфліктом нам ще прийдеться багато часу. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Окремий зал очікування для учасників АТО і ООС відкрили в східному крилі вокзалу станції Хмельницький. Про це кореспонденту Суспільного розповів начальник установи Володимир Давтян. Кімната, яка працює цілодобово, розрахована на 10 осіб. Наша знімальна група побувала в новій залі відпочинку та поспілкувалася з військовими. Подробиці далі. Аби потрапити у кімнату відпочинку, з собою потрібно мати посвідчення учасника АТО, ООС та квиток на потяг, каже боєць 8-го окремого полку спеціального призначення Олександр Маковей. Та додає, що користувався подібними кімнатами у інших містах України. Є в нас вже тепер кімната відпочинку, так як в інших великих містах на ЖД вокзалах. Я рахую, це класно, коли людина військова їде, пересадка, є де зупинитися, ну, поїсти, при біді помитися,
як потрібно, навіть можна постиратися. Завжди перевіряють документи. Має бути обов'язкова умова, має бути квиток і посвідчення. Якщо є, прийшов, ну, проблем ніяких, це 5 хвилин і переписали твої дані, записали. Коли заселяєшся, тобі дають правила поведінки в закладі. Ти з ними ознайомлюєшся, розписуєшся, якби там все, ну, все просто і доступно. Зайти до нової кімнати очікування будь-хто не може. Працює пропускна система. Перед поселенням клієнтів записують у спеціальному зошиті та розповідають правила поводження у залі відпочинку. Під час виселення приймають кімнату і перевіряють, чи все ціле. Матеріальну відповідальність за меблі та техніку несуть відвідувачі. Розпивати алкогольні напої та перебувати у стані алкогольного сп'яніння у приміщенні категорично заборонено, каже адміністратор кімнати відпочинку Ольга Прокопишина. Вони в домофон нам от сюди дзвонять, ми їх приймаємо, дзвонимо до хлопців-учасників, і вони приходять, їх провіряють документи, потім ми їх оформляємо, о, і вони поселяються. Коли виходять, теж нам дають на домофон дзвінок, і ми їх виселяємо. Вони підходять до нас, ми приймаємо кімнату, і вони тут на поїзд. Кімнату обладнано вогнегасниками, аптечкою першої медичної допомоги, пральною машиною, душовою кімнатою та кухнею з усім необхідним обладнанням. Аби скористатись праскою, взяти рушник чи пральний засіб, необхідно звернутись до адміністратора. Все це надається безкоштовно. Також для збереження цінних речей у кімнаті є скриньки схову та цілодобове підключення до інтернету. Окрім учасників АТО ООС, у залі відпочинку можуть перебувати і члени їх родин, а також медики, які перебували на сході та мають посвідчення. Розповідає начальник вокзалу станції Хмельницький Володимир Давтян. Перебувати можуть в цьому залі ті військовослужбовці, які приймали участь в АТО, і ті граждані, які приймали участь в Небесна сотня в событиях 2014 року. Сьогодні у кімнаті відпочинку, що у будівлі залізничного вокзалу станції Хмельницький, з'явилися перші відгуки на жовто-блакитному стязі. Боєць 8-го окремого полку спеціального призначення Олександр Маковей разом зі своїм побратимом повісили прапор України та запропонували, щоб кожен, хто тут залишається, писали свої враження від перебування. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині започаткували соціальний проєкт «Бандеролька дружби». Про це розповів начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції Хмельницької області Сергій Цимбалюк. За його словами, ініціювали акцію працівники ювенальної превенції відділу, який займається дитячими правопорушеннями. Діятиме проєкт продовж 2020 року, поки лише на Хмельниччині. Акція не має вікових обмежень, долучитись можуть усі бажаючі. Він, скажімо так, сконцентрований на дітках, які потребують більшої уваги. Тобто це діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, діти, які знаходяться в дитячих закладах, це і притулки, і інтернати. Тобто такий обмін, скажімо, такими бандерольками дружби налагодить якусь гарну комунікацію між дітьми. Сама бандеролька – це проста коробка, яка може бути в кожного вдома. І ті прості речі, які, скажімо, дитині, можливо, не потрібні чи стали нецікавими. Це речі, які не були вжитку. Цю річ вона може подарувати іншій дитині, яка буде їй на користь. Бандерольку дружби можна передати у будь-який відділок поліції у Хмельницькому та області. На пакунку обов'язково потрібно зазначити стать дитини та вік отримувачів від 3 до 18 років. Вміст коробки має відповідати наступним вимогам. Не можуть бути продукти харчування, якісь напої, тому що відповідно є відповідний термін зберігання, а також, крім того, в іншої дитини можуть бути певні якісь фізіологічні, скажімо, відхилення або ж якась алергія на певні продукти, тому це заборонено. Це можуть бути засоби гігієни, це можуть бути іграшки, це можуть бути книги, це можуть бути інші якісь цікаві речі, якісь сувеніри, які будуть корисні для дітей. Крім того, дітки мають можливість написати кілька слів або якогось листа своєму ровеснику чи якомусь колезі, там, дитину, яку він абсолютно не знає, але хоче щось їй там побажати чи передати на словах. Екологічну продукцію виготовлятимуть в селі Заслучне Красилівського району. Розпочнуть з паперових пакетів для продуктів.
каже приватний підприємець Сергій Карнець. Він купив в селі приміщення колишнього складу та в цьому місяці планує запустити першу виробничу лінію. У майбутньому цеху роблять ремонт, далі встановлюватимуть обладнання. З його слів, паперові пакети стануть пробною продукцією. Треба раніше запустити одну лінію, правильно? Подивитися, як вона себе буде відчувати на ринку, а тоді можна говорити вже про щось інше. От, так як вся Європа, ну, в частності Україна, от з 2022, по-моєму, року переходить на бумажні пакети, виникло таке рішення зайнятися виготовленням пакетів. Якщо ми дивимося по містах, по селах, от забрудненість, правильно? Дуже велика забрудненість. Для того виникло отак, щоб закупити сучасне обладнання і виготовляти нову продукцію. У місяць на одній лінії іноземного виробництва можуть виготовляти 7 мільйонів паперових пакетів. За словами підприємця, сировину планують брати на підприємствах Київської області. Коли ж її бракуватиме, купуватимуть папір в Білорусі або Фінляндії. Працюватимуть в цеху в більшості місцеві, так як робота на верстатах не вимагає спеціальної професійної підготовки. До 50 чоловік. Так що кожна сучасна лінія, вона не включає велику кількість людей, працівників. Підприємець каже, коли на пробну партію паперових пакетів для продуктів знайдуться покупці, асортимент згодом можуть збільшити. Наш випуск на цьому завершено. Інформаційний підсумок четверга, 6 лютого, ми підбиватимемо о 19-й годині, тож я з вами не прощаюся.